Центр допомоги врятованим у Запоріжжі розпочав свою роботу у червні 2022 року. До закладу можуть звертатися як вимушені переселенці, так і містяни з різноманітними питаннями, зокрема юридичними, психологічними та соціальними. В центрі є запаси води, зарядні пристрої, засоби гігієни та аптечки. Допомогу та за потреби супровід надають в закладі безоплатно. Ми знаходимося в центрі допомоги врятованим. Сьогодні з пані Катериною, координаторкою проєкту у місті Запоріжжі, будемо говорити про види допомоги і, власне, хто може звертатися до центру. Пані Катерино, вас вітаю. Доброго дня. Одразу хочеться розпочати з того, що в назві звучить фраза «врятовані». Хто це? Це люди з тимчасово окупованих територій, чи це ті, хто жили на підконтрольній території України, але перебували під масованими обстрілами. Врятовані – це люди, які приїхали з тимчасово окупованої території, з прифронтових територіях, і самі жителі міста, які були в Запоріжжі. Тобто до вас можуть звертатися навіть містяни? Так. Так, і містяни також. Неважливо, навіть якщо ви приїхали з іншої області, то також ви можете до нас приїхати. Так. В центр по допомогу хто саме може звертатися? Це чоловіки, жінки чи, наприклад, разом з дітьми? І чи ділите якось за віковими категоріями? Так як у нашому центрі є дитячий психолог та дорослий психолог, ми приймаємо діток з 3 років, тому що наш дитячий психолог працює саме з таким віком починаючи. Дорослі психологи працюють до будь-якого віку. У нас немає якоїсь певної категорії. Це може бути і ВПО, і місцеві жителі, і чоловіки, жінки, діти. Тобто тут у нас немає ніякої різниці. Якщо у людини є потреба в допомозі, ми їй допоможемо. Хочу нагадати, що ми знаходимося зараз в центрі допомоги врятованим. І пані Олена зараз знаходиться поруч зі мною, вона дала згоду поділитися своєю історією. Пані Олено, ми знаємо, що ви переселенка з міста Пологи, так? Ви переїхали до Запоріжжя, евакуювалися до Запоріжжя в квітні ще минулого року. Розкажіть, будь ласка, як, власне, потрапили до центру і чому звернулися сюди? Дочки на фоні цих обстрілів постійних ставалися все частіше і частіше істерики. І ми не могли її заспокоїти, як от і годину, і дві. Могло це тривати не заспокійливе, не там як от обійми чи там приговорювання до неї. Це не допомагало. Нам порадили звернутися до психолога. Центр допомоги врятованим чисто так, случайно. Ми знайшли в інтернеті, побачили, що тут є психологи, і подзвонили. Знала, що тут працює Надія, також з Поліг дівчинка. Вона сказала, так, у них є психологи, і хороші, приходьте. Я привела доньку після того, як вона декількох сеансів психолога, в неї істерики взагалі зменшилася і кількість, і продовжено, тобто довготривалість. Вона стала спокійнішою, більш врівноваженою, не так лякалася звуків вибухів. Так, залишилося ще трохи, але це дуже допомогло на той час. І я навіть також записалася до психолога і відвідала, здається, 2 рази також в цьому ж центрі. Мені також це допомогло боротися з цією тривожністю і панікою під час обстрілів. А потім влітку зателефонували нам з цього центру і запропонували взяти участь у програмі «Незламна мама» в Карпатах з реабілітації, відновлення для жінок з дітьми. Там також були як консультації, сесії з психологами? Чи це, знаєте, такий був релакс-відпочинок? Там з нами працювали психологи, були і групові заняття, і індивідуальні. Були і медитації, і тілесні практики, і йога, арт-терапія. Тобто в нас там був графік, за яким з нами займалися, нас консультували.
Пані Олено, от уже з вашого досвіду, так, от вже цей курс пройшли, вже бачите, знаєте, як працює. Як от ви порадите, наприклад, чи жінкам, чи чоловікам, які також потребують допомоги, або їхні діти, якщо мають дітей, так, і вони бачать, що діти потребують допомоги. Що порадите? Не боятися звертатися, шукати допомогу, чи намагатися самостійно щось собою зробити? От ваша порада. Самостійно це, звісно, добре, але це не завжди дієво, от дивлячись на свою ситуацію, ми не змогли нічого зробити, якби ми не старалися. А психологи дуже допомогли дитині і мені в тому числі. Я раджу всім звертатися за необхідності, це не стидно, це не соромно. Пані Олено, я вам дуже дякую, що ви поділилися своєю історією і розповіли, власне, ваш шлях. Дякую. Центр працює вже понад рік, так, починаючи так. З червня минулого року. Скільком людям вже вдалося надати допомогу? Якщо взяти загальну кількість послуг, які ми надали, то це більше 8 тисяч послуг. Сюди входять як соціальні, психологічні та юридичні. Наш центр, він надає соціальну, психологічну та юридичну допомогу. Наш центр був створений, і основний фокус його було це на СНПК, тобто сексуальне насильство, скоєне під час війни. Це бенефіціари, які в Запоріжжі можуть звернутися тільки до нас в центр, тому що це така дуже вузький профіль, і тільки ми працюємо з таким видом насильства. Це відбувається, скажімо, такий довготривалий супровід чи, наприклад, разова допомога? Я маю на увазі, от людина, коли звертається до вашого центру, так вона може розраховувати на те, що вона кожного разу може уточнювати якісь питання, які їй не зрозумілі. Чи це тільки один раз прийшла, ви пояснили і вона пішла? У нас працюють ще дві кейс-менеджерки. Це довготривалий супровід, якщо це потребує ситуація. Якщо брати ситуації, то найчастіше ми працюємо з людиною, з бенефіціаром, поки повністю не закриється запит. А запит він закривається не одну подію. Тобто там 3-4 рази людина до нас приходить. Якщо до психологів це питання, то немає такого, що 10 сесій і все. Людина приходить до тих пір, поки вона не скаже досить, я вже стабілізувалася, я можу жити в цьому суспільстві, я можу проживати це життя, не жити минулим. Тобто у нас немає якогось терміну. Тобто людина може приходити до нас скільки цього потребує її стан, її запитання. Тобто у нас є гаряча лінія, яка працює з 9 до 7 години вечора. У нас у кожного спеціаліста є номер телефону, тому кожен може позвонити і на гарячу лінію загальну, і до психолога, і до юристки. Наші кейс-менеджерки можуть поїхати з особою, якщо вона не знає місто. Це дуже часто було, що вони не знали місто. Вони їхали, вони допомагали в оформленні не тільки довідок ВПО, а ще й в оформленні гуманітарної допомоги в різних організаціях. Велике питання у людей зараз щодо людей, які не можуть самі рухатися, тобто інваліди, як їх перенаправити за кордон, тому що там або діти, або внуки. От недавно ми займалися такими, шукали саме такі автомобілі, які могли б людей цих безкоштовно перенаправити в Польщу. Зараз у нас дуже почастішали такі випадки, що звертаються люди з проханням написати заяву, що вони були цивільними полоненими в катівнях, у них є докази цього, це свідки, там це може бути, останні це 3 місяці людина сиділа в катівні, а в неї докази, але її відмовили. От ми допомагали в зібранні доказів для того, щоб заново подати таку заяву. Пані Катерино, ми, власне, з вами знаходимося зараз в кімнаті, де працюють психологи, але знаємо, що в центрі у вас є декілька. Я зараз пропоную пройтися, подивитися, власне, де відбувається реєстрація і де ще люди можуть займатися.
Пані Катерино, ми, власне, вже зараз з вами знаходимося на стійці реєстрації. Так, саме сюди приходять люди, коли звертаються по допомогу. Чи якось при реєстрації їх ділите, скажімо так, на категорії, так, оскільки і види допомоги будуть відрізнятися? Чи це, наприклад, звертаються люди з тимчасово окупованих територій? Чи з підконтрольних Україні територій, але які перебували під постійними обстрілами, або ж містяни? Ми не ділимо людей, чи вона ВПО, чи вона місцевий житель. Тут без різниці, тобто отримують всі. Як, власне, можна знайти центр і куди звертатися, яким чином? Знаходимося ми в місті Запоріжжя, проспект Соборний, 106. Нас дуже легко знайти. Ми знаходимося біля обласної бібліотеки. Ми є в усіх соціальних мережах – Телеграм, Інстаграм, Фейсбук. Також, якщо є питання, що не можуть знайти, можна зателефонувати на гарячу лінію і нас знайти. Я вам дуже дякую за розмову і за те, що пояснили, хто та як може до вас звернутися. Дякую вам.